Вітаю глядачів «Політека Ньюз», я Катерина Шумило, Андрій Новак сьогодні з нами. Пане Андрію, вітаю вас. Вітаю. Ну що ж, така гучна вчора прозвучала новина про те, що ВОЗ визнало те, що карантинні обмеження вже можна знімати, і вони звернулися до багатьох держав, до практично всіх держав, і сказали про те, що карантинні обмеження можуть бути зняті, що по економіці коронавірус ударив дужче всіх. Що скажете ви, чому це спочатку не треба було зробити, а вже через півроку? Це ще одне підтвердження того, про що я завжди говорив. Все в нашому житті базується на економіці. Коли економіка працює погано, всі сфери фінансуються погано, і армія, і медицина, і освіта, і наука, і спорт. Коли економіка працює добре, то всі сфери також добре фінансуються. І те, що представники медичної, так, організації, Всесвітньої організації охорони здоров'я, визнали, що економічні наслідки від обмежень, пов'язаних з карантином, набагато важчі, ніж сама епідемія і наслідки від безпосередньо самої епідемії, це говорить про те, що економіка все-таки, ну, в даному випадку некоректно говорити, перемогла, але економіка все одно взяла своє. І якщо вже весь світ поступово, ви бачите, що вже відбуваються акції протесту, в Берліні 2 мільйони німців вийшли, так, в Голландії, і це вже в Мексиці. І я думаю, що ланцюгова реакція буде продовжуватись. Ну, напевно, вже навіть Всесвітня організація охорони здоров'я не могла все це проігнорувати і визнати цей факт, про який ви сказали. Тому, звичайно, що зараз кожна країна в залежності від епідеміологічної ситуації в себе буде приймати рішення по обмеженнях. Які обмеження? По пересуванню, по перетину кордонів, людей, товарів, внутрішній обіг, так, що обмежувати, що не обмежувати, як обмежувати. Але в будь-якому випадку, я так розумію, що світ вже не повернеться до жорсткого карантину, який був запроваджений навесні. Тому що тоді, уявіть собі, якщо ми зараз знову по всьому світу все це закриваємо, транспортне сполучення, там, непродовольчі магазини, базари, ринки, внутрішній транспорт, ну, економічні наслідки вже будуть просто катастрофічні. І тоді весь світ, він може бути кинутий в економічну ситуацію Венесуели. Я не думаю, що ми хотіли б, щоб весь світ зараз став Венесуелою. От для цього і треба пом'якшити і знайти більш раціональні форми захисту від саме поширення вірусу. І не закривати через цю причину взагалі всі сфери нашого життя, які, повторюю, знову залежать від економіки. Але саме ВОЗ була однією із тих організацій, які залякували людей, писали про те, що ми там на межі зникнення. І, в принципі, вони одні із тих, хто говорив державам закривати все на замок, в тому числі і бізнес. Хто має понести відповідальність за всі ті уже наслідки, які ми сьогодні маємо? Ну, тут справа в тому, що, розумієте, в свій час ВОЗ видавав рекомендації країнам, що треба закрити те, закрити все і так далі. І всі уряди країн, вони слухались, тому що не хотіли, щоб себе в своїй країні у них було гірше, ніж будь-якого. Тому що тоді це ризик втратити владу. А будь-яка влада, вона турбується про те, щоб зберегтись. І от тільки від цього інстинкту самозбереження практично всі уряди країн, крім, там, наприклад, Швеції, тієї ж Білорусі, так, всі зреагували дуже жорстко. І от як ВОЗ рекомендувало, от так практично слово в слово, букву в букву уряди країни виконували. Зараз уже, по-перше, піддається сумнівам сама професійність і, ну, скажімо, об'єктивність рекомендацій ВОЗу. Так, вже, Трамп ще спочатку про це, до речі, говорив. Так, тобто вже зрозуміло, що щось не те, неправильно там поставлена була робота і оцінка ситуації, аналітика, і, відповідно, потім ті рекомендації, які вони видавали. Це по-перше. А по-друге, я так думаю, що все це призведе до серйозної реформи самого ВОЗ. Дуже серйозної зміни принципів роботи, співпраці цієї міжнародної організації з урядами країн, там, з об'єднаннями країн. Тобто все буде змінюватись. Будь-яка криза, вона завжди штовхає до змін. Ну, головне, щоб ці зміни потім вийшли на позитив, на кращу ситуацію в тій сфері, в якій зміни проводяться. До речі, тут Україна також має можливість, будь-яка кризова ситуація, вона дає можливість швидко змінити системи, медичну систему, там, податкову, бюджетну, залежно, де найгостріша проблема. А так як в нас в Україні зараз гострі проблеми практично у всіх сферах,
Так от криза, яка в нас почалась від російської агресії 2014 року і триває досі, зараз ще підсилена карантином, оце якраз момент, період, коли в Україні можна швидко змінити неефективні наші системи медичну, економічну, так, правову, судову, змінити швидко на більш ефективні. Але для цього потрібна перша політична воля, друге – знання, як це зробити, і третє – вміння це зробити. От три елементи. Якщо ці три всі елементи у нас будуть, тоді ми можемо вискочити з цієї кризи і підняти з статусу країни, у нас зараз статус країни між третім і четвертим світом, хоча б вискочити на країну другого світу. Ну що ж, пане Андрію, дуже дякую за такий цікавий коментар. Андрій Новак був нашим гостем. Дякуємо, що дивились нас. Та не забувайте підписатися на Політека News.